Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Мільйон є. Аграрії Дніпропетровщини зібрали перший мільйон тонн зернових. До кінця липня планують зажнивувати і скласти в засівки понад 3 мільйони тонн ранніх зернових та зернобобових. Умовних диверсантів нейтралізували, заручників звільнили. Під Дніпром пройшли спільні антитерористичні навчання СБУ, Нацгвардії, рятувальників і поліції. На місці пустки – крематорій. Його будівництво має стартувати у Дніпрі у 2022 році. Зараз проєкт на експертизі. Перша ластівка. У Кривому Розі відкрили перший на Дніпропетровщині активний парк. У Дніпрі презентували першу українську спортивну драму «Пульс». У ній проникнива історія складного шляху до мрії паралімпійки із Дніпропетровщини Оксани Ботурчук. І тепер про це та інше більш детально. Мільйон є. На полях Дніпропетровщини зібрали перший мільйон тонн зернових. Про це повідомили в обласному департаменті економічного розвитку. Зокрема, аграрії обмолотили майже 680 тисяч тонн пшениці та понад 370 тисяч тонн ячменю. Це 30% від запланованого. Цьогорічна врожайність – практично 40 центнерів з гектара. Це непоганий показник, кажуть аграрії. До кінця липня фермерські господарства області планують скосити та скласти в засіки більш ніяк 3 мільйони тонн ранніх зернових та зернобобових. Модернізація триває. У Дніпрі продовжують оновлювати вуличне освітлення. Зараз роботи на вулицях Мерзленка і Караваєва. Тут комунальники встановлюють нові опори і монтують світлодіодні світильники. Кажуть, вони енергоощадні та мають більш тривалий термін експлуатації. Завершити роботи в цьому районі планують до кінця липня. Увеличили количество фонарей, поставили дополнительные опоры. Все нормально. С начала года и по сегодняшнее время предприятием были выполнены работы по восстановлению, модернизации, текущему ремонту сети наружного освещения на 134 объектах. На данных объектах было установлено порядка 3000 светильников, протянута новой линии самонесущим изолированным проводом около 85 километров, а также замену аварийных, либо установлено новых 792 опоры. Утеплений фасад, нові вікна та система опалення. Медзаклади Дніпра готують до нового опалювального сезону. Зокрема, в амбулаторії номер 5 за два останні роки утеплили будівлю, замінили вікна, облаштували ганок і пандус, а цьогоріч ще й модернізували систему теплопостачання. Замість твердопаливного котла тут встановили електричний. У медзакладі сподіваються, це дозволить зекономити на комунальних платежах. Зараз проводяться ремонтні роботи щодо заміни системи опалення. Раніше це було опалення вугіллям та дровами. Станом на сьогодні це буде нове опалення електричним котлом. При переході на опалення електричним котлом було повністю замінено усю систему опалення, зокрема встановлені нові радіатори, замінені усі труби, встановлено термовідбивну плівку. Проконсультують і підберуть якісні ліки за оптимальною ціною. Вже півтора місяця працює комунальний заклад «Міська аптека». В управлінні охорони здоров'я міськради кажуть, зараз у Кам'янському повноцінно функціонують два аптечні пункти. У планах відкрити цьогоріч ще 5. Працюють лише півтора місяця, але вже завоювали прихильність кам'янчан. Бо в комунальній аптеці клієнтам не просто продають товар, а консультують та допомагають підібрати необхідні препарати за оптимальною ціною. Фармацевти кажуть, мають великий вибір, тож в разі потреби можуть запропонувати покупцям замість дороговартісних імпортних ліків якісні вітчизняні аналоги. Робота фармацевта заключається в тому, щоб якісно, доступно обслужити наших покупателів, щоб вони вийшли від нас довольні і захотіли к нам вернутися ще. Клієнти зізнаються, нова аптека приваблює їх широким асортиментом медичних препаратів, доступними цінами та професіоналізмом фахівців, які там працюють. Аптека дуже удобна, хороші дуже фармацевти, спеціалісти, провізори, будь-яку консультацію можна отримати по медикаментам, цінова політика дуже хороша і різнообразія лікарських препаратів теж велике. Дешевле, да, можна і подзвонити, і будь-яку консультацію отримати від провізора, фармацевта.
управління охорони здоров'я Кам'янської міськради кажуть, зараз у місті повноцінно функціонують два аптечні пункти комунального підприємства «Міська аптека». Незабаром замовити ліки також можна буде онлайн та в зручний час забрати товар у найближчій аптеці. Якщо потрібних препаратів немає в наявності, їх можна буде забронювати. Аптека працює зі всіма державними програмами. Це відпуск інсулінів, відпуск доступних ліків, відпуск медикаментів по призначенню лікаря по безкоштовним рецептам. Фахівці зазначають, в їхніх аптечних пунктах великий перелік препаратів, які входять до програми «Доступні ліки». Зокрема, є сердечні, препарати для зниження тиску, лікування бронхіальної астми та цукрового діабету. Щоб їх отримати, потрібно зареєструватися, прежде всього, у сімейного доктора. От сімейний доктор присилає на телефон рецепти, і приходя в аптеку, ми по цим електронним рецептам відпускаємо препарати. З мінімальною доплатою або без доплати взагалі. А найголовніше, у комунальній аптеці Кам'янського ціни нижчі, аніж у приватних. А все завдяки тому, що препарати купують безпосередньо у виробників. В подальшому ми плануємо відкриття цілодобової аптеки, і наші містяни зможуть приїхати в будь-який момент, в будь-який час, проконсультуватись і отримати потрібні ліки, які їм необхідні. Один з аптечних пунктів розташований на проспекті Аношкіна в приміщенні 6-ї лікарні, інший – на першому поверсі Лівобережної поліклініки. Працюють вони з 8 до 17 години щодня, окрім вихідних. У планах відкрити цьогоріч у Кам'янському ще 5 аптечних пунктів. Альона Вєтрова, Володимир Кравченко, Євген Ошарін, Open News, телеканал «Відкритий». Зручно, легко та швидко. Так призначають субсидії за новими правилами, кажуть у відділі прийому громадян з питань надання соцдопомоги Соборного району Дніпра. Щоб отримати компенсацію, треба мати паспорт та поставити підпис у заяві та декларації. Усім іншим опікуватиметься спеціаліст. Зараз відвідувачів приймають в оновленому приміщенні. Тут комфортна зона очікування, куточок для клієнтів з дітьми та зручності для містян з інвалідністю. Працює і електронна черга. Нагадаємо, за рішенням уряду субсидії на наступний опалювальний сезон призначатимуться автоматично. На 1 липня 2021 року середній розмір житлової субсидії – 530 гривень, а максимальний – майже 2 тисячі гривень. Зараз компенсацію оплати комунальних послуг мають понад 43 тисячі домогосподарств. Прийшов з'ясувати, чи можна мені отримати, чи ні. Я бачу, що зараз вже мені сказали, що не треба збирати цих довідок, які я раніше збирав. Оце зручно. Якщо член домогосподарства або особа із родини протягом 12 місяців перед зверненням за призначенням житлової субсидії купила цінні папери або фінансові інструменти, інші там нематеріальні активи на суму, що на дату здійснення операції перевищує 50 тисяч гривень, таке домогосподарство втрачає право на призначення субсидії. Гаджети для шкіл. Понад 5 тисяч ноутбуків отримують педагоги Дніпропетровщини. Обладнання придбають державним та місцевим коштом і передадуть до 309 міських та сільських шкіл. Про це повідомили в обласному департаменті освіти і науки. Першочергово гаджетами забезпечуватимуть вчителів опорних закладів та шкіл, в яких понад 100 учнів. Найбільше їх надійде до Дніпра, Кривого Рогу, а також до Апостолівської, Верхньодніпровської, Синельниківської, Іларіоновської і Солонянської громад. Загалом виділили 980 мільйонів гривень на закупівлю ноутбуків для українських педагогів. Додатково виділятимуть на це кошти і місцеві бюджети. Обмін досвідом. Дніпро продовжує ділитися досвідом із громадами України. Як зробити школу безпечною? Днями в місті побувала делегація з Краматорська. Гостям продемонстрували нові учнівські квитки, розповіли про їхню функціональність та вручили спеціально створені індивідуальні набори на кшталт тих, що видають місцевим школярам. Побували візитери і в ситуаційному центрі Дніпра. Там їм показали, як працює електронна система відеоспостереження. Муніципальна програма «Безпечна школа» покликана автоматизувати основні шкільні процеси, як то створення є-бази домашніх завдань, розкладів, щоденників, табелів. Ми перше місто в Україні, яке такою проблемою зараз опікується і яке вже на стадії завершення цієї програми «Безпечна школа». Ми маємо в «Безпечній школі» декілька напрямків роботи. Це і доступ, який я розповіла, це і проїзд безкоштовний в міському комунальному транспорті, це і подальші сервіси, які розвиваються зараз, пов'язані з «Безпечною школою». Сервіси про перегляд меню, сервіси про перегляд гуртків, сервіси про перегляд повідомлень для
для всіх учнів та їх батьків школи. Ми впроваджуємо програму «Учнівський квиток». Одна з програм, яка нам сподобалась в Україні, саме міста Дніпра. Слідкуємо за тим, як вони проводять реформу в плані освіти, в плані безпеки школярів, в плані безпеки дітлахів, які знаходяться в садочках. І ще раз наголошую, що це місто, з якого потрібно брати приклад. У Дніпрі пройшли антитерористичні навчання на стратегічно важливому об'єкті. Умови були максимально наближені до реальних. У тренуваннях взяли участь підрозділи СБУ, Нацгвардії, Держслужби з надзвичайних ситуацій, Нацполіції, а також представники підприємства. За легендою, на територію підприємств проникли дві групи терористів і намагалися викрасти радіоактивні елементи для скоєння терактів. Зловмисників помітила охорона, тому вони захопили заручників та забарикадувались в приміщенні. Після безрезультатних перемовин умовних диверсантів нейтралізували, а заручників звільнили. Метою тренувань стало підвищення рівня міжвідомчої взаємодії під час проведення антитерористичної операції на об'єктах критичної інфраструктури регіону. Координаційна група ретельно проаналізувала кожен етап навчань, відзначивши високий рівень готовності його учасників до виконання завдань за призначенням. Підтримка для атовців. Ветерани бойових дій Дніпропетровщини можуть отримати гранти на навчання в 400 євро. Це вже другий проєкт за підтримки ООН та Європейського Союзу. Вперше таку ініціативу запустили у 2019 році. Тоді з трьох областей України гранти отримали 500 колишніх військових. Найпопулярніші сфери серед випускників у камуфляжі, кажуть координатори проєкту, курси IT, водійські, а також курси з вивчення іноземних мов. Гранти покликані допомогти ветеранам успішно адаптуватися в мирному житті. Заявки можна подавати до 31 серпня. Психологічно, ментально, на жаль, учасники бойових дій після місяців, а то й років служби в окопах повертаються до мирного життя не одразу. Змінюється система цінностей, це 100%. Через це людині складно повернутися до мирного життя. Разом з цим змінюється усвідомлення того, чим хочеться займатися в цьому ж самому мирному житті. Для того, щоб потрапити в цей проект, треба заповнити заявку онлайн. Ці заявки можна знайти на сайті Центру зайнятості вільних людей, у Фейсбуці на сторінці проект «Воїну гідна праця». Прийти за посиланням, заповнити заявку і за кілька днів, кілька тижнів, в залежності від загруженості, вам зателефонують і запросять на перший етап – це дводенний тренінг. На місці пустки у Дніпрі зведуть крематорій. Проєкт вже затвердили. Зараз він на експертизі. Про будівництво приміщення, де проводитимуть кремацію, у місті говорять з 2018 року. Але зараз процес вже на фініші. Крематорій зведуть з урахуванням німецького досвіду. Будівля буде чорно-біла, а навкруги висадять зелену зону. Де розташують крематорій та що з цього приводу думають місцеві жителі та екологи, з'ясовували журналісти відкритого. Саме на цьому місці має з'явитися крематорій. Ідея побудувати його у Дніпрі з'явилася ще у 70-х роках минулого століття, однак її так і не втілили. У 2018-му знову взялися розробляти план будівництва, та й цього разу все поставили на паузу. На сьогодні вже й остаточно затверджений проєкт. Будівництво має стартувати на початку 2022 року. Через два роки пустка між Запорізьким шосе та Аеропортівською має перетворитися на крематорій. Це буде одноповерхова чорно-біла будівля. Тут будуть піч, дві холодильні кімнати для зберігання тіл, місце для проведення релігійних служб. Прикладом для проєкту став крематорій в одній з федеральних земель Німеччини. І ми заходимо в сам зал, де розположена піч, піч і система фільтрації. Побудувати у Дніпрі приміщення для кремації вирішили не випадково. З кожним роком на міських цвинтарях зменшується кількість місць для захоронення. На сьогоднішній день 42 кладбищ, які знаходяться на балансі нашого підприємства, три всього відкритих кладбища для захоронення. Це Новоігринська, Дійовська і Краснопольська. За проєктом, крематорій у Дніпрі побудують за більш як кілометр від найближчих житлових будинків. За чинними в Україні стандартами, такі будівлі мають зводити на відстані не менше як 500 метрів. А німецький крематорій, що став прикладом для Дніпровського, стоїть за 50 метрів від найближчого житла. Однак думки місцевих жителів про таке сусідство розділилися. Плохо, я вже живу одразу.
Если это современный крематорий, я так думаю, что должен быть какой-то соответствующий сертификат, как это все будет работать. И люди должны быть об этом особенно местные поинформированы. Будут ли какие-то выбросы, загрязнения воды? Город большой, и кладбище они не помещают всех же людей. Я не знаю, может, это и вынужденная мера. Но вот где его строить, это уже должны решать специалисты. Оно, конечно, и надо крематорий, но да, где-то уже в отдаленных местах. Зазначимо, найбільше людей хвилюють запах та викиди у повітря. Проте, кажуть експерти, їхні побоювання марні. Крематорії більш екологічні для довкілля, ніж звичайні захоронення. З точки зору екології, якщо ми кажемо за саме підприємство, то це найголовніше – це його ефективність. Ефективність його обладнання і ті фільтри, які будуть встановлені на обладнання. Там є лакофарбові і інше, але для цього ставиться пилозахисне і газозахисне обладнання, саме фільтри. Вони різної ступені дії, і це запроєктовано у кожному крематорії. Найголовніше – слідкувати за тим, щоб воно працювало. Зазвичай дніпряни користуються послугами харківського крематорію. Люди кажуть, це дешевше традиційного поховання. Для прикладу, кремація у Харкові разом з перевезенням коштує десь 9 тисяч гривень, а похорон у Дніпрі – від 30 до 60 тисяч. У міськраді кажуть, кремація у Дніпрі буде дешевше. Це буде дешевше, я думаю, у нас буде обов'язково зонування, тобто кремація жителів міста Дніпро і кремація приїжджих, оскільки проблема – це зараз. Будівництво крематорію має стартувати на початку 2022-го, а все завершити планують за півтора року. За проєктом, на початковому етапі розрахункова потужність – 24 кремації на добу. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Василь Семовар, Open News, телеканал «Відкритий». Прем'єра у Дніпрі. У дніпровських кінотеатрах стартував показ художнього фільму «Пульс». Це спортивна драма про перспективну спортсменку, яка ледь не втратила все через автомобільну аварію. Втім, попри труднощі, зібрала волю у кулак і здійснила мрію. Стала чемпіонкою паралімпійських ігор. Прототипом головної героїні стрічки стала дніпровська паралімпійка з легкої атлетики, заслужена майстерка спорту України Оксана Бутурчук. На прем'єрі побувала і знімальна група «Відкритого». В елегантному костюмі і у світлі софітів Оксана Бутурчук схожа на голівудську зірку. Чарівна посмішка випромінює тепло і щастя. Жінка прийшла на прем'єру фільму, який зняли за мотивами її життєвої історії. Оксана згадує, зйомки кінострічки стартували 2 роки тому. Пропозицію мені зробив режисер фільму Сергій Чеботаренко. Він, як каже, я чула в інтерв'ю, знайшов мою історію в Вікіпедії, і вона його надихнула, а також продюсера фільму Єгора Олесова на зйомку такої спортивної мотиваційної драми. Живи, мрій, долай. Такий головний меседж спортивної драми «Пульс». У ній прониклива історія складного шляху до мрії спортсменки, яка подавала надії, але її життя розділилося на до і після аварії, після якої дівчина втратила зір. У стрічці кілька сюжетних ліній – любов, спорт, родинні стосунки. Оксана зізнається, без підтримки рідних нічого б не досягла. Зйомочна група, їм вдалося передати та за дуже багато месенджерів через цей фільм. Там йде і історія кохання, де кохана людина може підтримати, і історія сім'ї, де сім'я підтримала, тренер. Взагалі боротьба, мрія і цінність така, що дивлячись цей фільм, кожен зможе його перекласти на своє життя. Головну героїню зіграла актриса Наталія Бабенко. Відтворила реалії точно, посміхається Оксана Бутурчук. Я гадаю, що Наталія Бабенко, вона грала головну героїню, тобто мене на екрані вдалося дуже вжитись у роль і перевтілитися, і дуже гарно вона зіграла. Я гадаю, що вона впоралась на всі 100%. Під час фільму у залі панувала тиша, а після настав момент тріумфу. Овації, оплески, квіти і сльози щастя. Привітати Оксану із прем'єрою прийшли рідні, друзі та колеги. Пишається своєю дружиною і чоловік Оксани. Він теж спортсмен, майстер спорту міжнародного класу із дзюдо та самбо. Я вважаю, це подарунок судьби, що саме її історію режисер і продюсер взяли для того, щоб екранізувати, показати
скажем так, суспільству, так, молодежі і будущому нашому, народу України показати ту історію. На самом деле таких історій дуже багато. Ледь стримує сльози дружина тренера Оксани Ірина Слюсар. Жінка каже, актор Станіслав Баклан один в один зіграв тренера. Головне, що мені дуже подобалось, що моего мужа играли актеры, это Станислав Баклан. Он мне очень нравится, я за ним слежу, и мне нравится Ира Ибрика. Вот, ну, очень много этих артистов были тут на сцене, очень, очень приятно. Матір Оксани Бутурчук завітала на прем'єру із онучкою. Перший раз смотрела фільм про свою дочь, і очень, ну, куча сліз, куча впечатлень, реально, ну, гордость за свого ребенка. Фільм «Пульс» вже здобув низку престижних міжнародних кінонагород, серед яких перемога у номінації «Найкращий фільм» та «Найкраща режисура». А 24 серпня, в День Незалежності, кінострічку покажуть на одному з національних телеканалів. Дата символічна, адже 24 серпня в Токіо стартують Паралімпійські ігри 2020. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, OpenNews, телеканал «Відкритий». Старт покладений. На Дніпропетровщині відкрили перший майданчик для занять спортом за президентською програмою «Активний парк» – локація здорової України. Мета проєкту – популяризація активного способу життя. Його тренерами стануть спортивні зірки країни. Кожен захочих зможе з ними потренуватися, відсканувавши QR-код на спортивному знарядді. Перший на Дніпропетровщині майданчик для занять спортом за програмою «Активний парк» локації здорової України з'явився у Кривому Розі. Його облаштували у парку Гагаріна. На спортивному устаткуванні можуть займатися всі охочі. Тренерами проєкту будуть українські спортивні зірки. Відсканувавши QR-код, можна переглянути відеоуроки із вправами різного рівня складності. Це дійсно унікальний проєкт. Благодаря QR-коду, сучасним технологіям, любой чоловік може прийти, скачати ролики і фактично провести тренування разом з олімпійськими чемпіонами, українськими зірками. Ми створюємо нові можливості для криворожан займатися спортом і улучшати своє здоров'я. На новій спортивній локації – шведська стінка, гімнастичні бруси, перекладина, лава для динамічних вправ. Юні криворізькі спортсмени вже випробували інвентар. Кажуть, заняття просто неба ні з чим не порівняти. Вона дуже виділяється і одразу можна її замітити, підійти, позаніматися, прям тягне к ній. Сьогодні по стандарту брусья, турнік, присідання, віджимання. Такое, но можно делать очень разные упражнения, потому что довольно-таки функциональная площадка. Упражнения хорошие, ну, развивающие, так сказать. Есть несколько уровней сложности, то есть, ну, если человек начинающий, то может попробовать легкий, потом средний и самый тяжелый. Ну, это очень хорошо. Для спортсменов это очень полезно, и просто для людей тоже. Фахівці кажуть, в області потрібно розвивати таку спортивну інфраструктуру, доступну і новачкам, і професіоналам. Любой человек может подойти и понять правильно технику, потому что, открыв по QR-коду в своем телефоне видео, он может с этим всем ознакомиться. Мета соціального проєкту – зробити заняття спортом доступними для всіх, щоб займатися можна було просто поряд із домом. Криворізька локація – перша ластівка. Ми маємо надію, що локації, які представлені, вони достатньо легкі, доступні. І від самих маленьких мешканців до самих дорослих, досвідчених, мають можливість займатися спортом і також набиратися сил. Такі локації будуть відкриті по всій Дніпропетровській області, у кожній територіальній громаді. Зараз на Дніпропетровщині готуються до відкриття активні парки у Жовтих Водах, Апостоловому, Підгородному, Синельниковому та Іларіоновому. Яна Стриж, Данило Мага, OpenNews, телеканал «Відкритий». Фізична сила та видовищні вправи. У Дніпрі на вихідних відбудеться чемпіонат патрульної поліції зі стронгмену. На нього приїдуть 26 команд з усіх областей України. Щоб визначити найсильнішого, учасники підніматимуть колеса вантажівок і газові балони, перетягуватимуть автівки. За змаганнями слідкуватимуть керівництво департаменту патрульної поліції, журі Федерації стронгмену та найсильніша людина світу Василь Вірастюк. Це вже другий чемпіонат. Перші змагання відбулися у 2019 році в Запоріжжі. Там впевнену перемогу виборола команда патрульних Дніпра.
Сьогодні в Токіо стартували 32-гі літні Олімпійські ігри. Грандіозну спортивну подію відзначили і у Дніпрі. Символічне відкриття ігор провели в Олімпійському будинку. Там зібралися олімпійські чемпіони минулих років та спортивна громадськість регіону, як запалювали олімпійський вогонь і піднімали прапор Національного олімпійського комітету, бачив і наш В'ячеслав Куліш. Урочисто відзначили старт літніх Олімпійських ігор у Токіо. На святковому параді юні спортсмени, тренери, спортивні чиновники і олімпійські чемпіони Дніпропетровщини минулих років. Підняття прапору Національного олімпійського комітету хоч і символічна подія, але дуже особлива. На неї з нетерпінням чекали 5 років. Честь підняти стяг на флагшток випала олімпійському чемпіону з вітрильного спорту Ігорю Матвієнко. Флаг. Я чувствовал вот эту энергию Токио, ту энергию наших атлетов, которые будут там сейчас сражаться, завоевывать медали, получать максимально хорошие результаты. И, конечно, все они вернутся с победой, я в этом уверен. А ось олімпійський вогонь запалив у Дніпрі наш земляк і олімпійський чемпіон з важкої атлетики Юрій Зайцев. Далі він передав факел юним спортсменам, які зробили з ним символічне коло стадіоном. Олімпійський чемпіон каже, вірить в успіх наших спортсменів у Токіо. Я от имени ветеранов олимпийцев, от себя лично хочу пожелать нашим олимпийцам из Днепра, олимпийцам нашей Украины успехов и успешных стартов на этих Олимпийских играх, чтобы они приехали с медалями, прославляя нашу страну. Водночас наша олімпійська чемпіонка з академічного веслування Анастасія Коженкова поїхала до Японії, щоб підтримати національну олімпійську збірну. Скайпом вона розказала, як наші спортсмени влаштувалися в олімпійському містечку та який в них настрій перед стартами. Сьогодні увидела Марію Тилякову, яка зустрічилась, я вітала сюди, вона там знову. Счастлива, дійсно рада, що улыбаєшся. Тільки в глазах можна прочитати спортсмена, як він, що він з ямата ходить і без цього не вдав. Я була двох тенісів, так наших, теж вони дівчатки, вже побували на корті, говорять, що їм подобається. Першими з дніпропетровських олімпійців на старт вийдуть бадмінтоністка Марія Улітіна, фехтувальник Богдан Нікішин і плавець Денис Кисіль. Нагадаємо, Олімпіада в Токіо триватиме до 8 серпня. Загалом за медалі змагатимуться 158 українських спортсменів. 9 із них представляють наш регіон. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Бажаю гарного завершення робочого тижня. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Будьте бадьорими та сповненими наснаги!